Луганський національний візит і запросили гостей з Луганської області, безпосередньо з міста Северодонецьк, Лисичанськ і Старобільськ. Ось, в нас приїхало 30 молодих, активних, ініціативних людей з Луганської області, і в нас передбачено півдня тренінгу для них, активних громадян, і наступних половину дня ми організовуємо різні ініціативні зустрічі, неформальні такі, більш щоб відкрити, які в нас проекти цікаві є, які в нас є громадські організації, чим взагалі живе і дихає Луць. Нашою головною метою є спільний проект Северодонецьк, Лисичанськ, Старобільськ, Луцьк. Ми хочемо спрямувати його більш в культурному напрямку, тобто, щоб був якийсь проект безпосередньо обміну, наприклад, можливо, це якийсь музичний або художній фестиваль, щоб звідти до нас приїжджали музиканти, художники, щоб наші волинські митці їхали туди. Безпосередньо відбувався такий схід і захід, конект. Ось, і також в нас планується в рамках цього національного візиту, які приїхали до нас гості, поїздка луцьких активістів, волинських активістів безпосередньо до Луганської області. Більшість історії, яка зараз викладається в школі, особливо на території Сходу, це історія написана під час Радянського Союзу, і вона насильно відображає українців, які реально можуть боротися і робити конкретні речі. Без образ, але поляки нас в своїй історії показують краще, ніж ми у своїй власній. Да? Тобто, нарешті, за це питання треба взятись, і зробити це тільки може молодь. Молодь, яка зараз вчиться на історичних факультетах, і може почати над цим працювати. В лексичному контексті ми всі з вами маємо відійти від поняття «схід», «захід», «центр України», і нарешті відійти від цієї мовної ворожнечі «хейт-спіч», якою можна називати як «східна» і «західна Україна». Завдяки громадській організації «Центр підтримки громади» я була запрошена, так як і активним учасником нашого центру районного Новопскова, то була запрошена і до сьогоднішнього дня ще не пожалкувала, що приїхала. Вчора я вже поняла, який проект буде існувати у нас спільний Луцьк, Біловуцьк. А в чому має бути мета цього? Туризм. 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 Це нас не розвивається зовсім. В нас дуже велика відстань, і тобто люди не мають змоги дехто добратися, а є що тут показати, нам є також що показати.